Для щоденного догляду за шкірою з дуже легкою структурою торгова марка Гербавера пропонує молочко для тіла. Молочко виконує зразу декілька функцій, а саме зволожує, пом'якшує шкіру, моментально вбирається шкірою, не залишаючи липкості чи жирних слідів на одязі. Перший вид Молочко конопляне з бджолиним воском та гліцерином. Засіб рекомендований для відновлення та регенерації шкіри та як допоміжний засіб при лікуванні проблемної шкіри, а саме при псоріазі, дерматитах, акне. Ідеально зволожує суху шкіру, загоює мікротріщини на шкірі. Другий вид молочко гранатове з олією ши. Прекрасно зволожує. Пом'якшує та розгладжує шкіру, робить її бархатистою та приємною на дотик, бездоганно знімає подразнення та втому. Молочко рекомендовано для щоденного догляду для всіх типів шкіри. Як правильно використовувати молочко для тіла? Молочко використовуємо зразу після душу, бажано на ледь вологу шкіру. Щоб отримати максимум користі, рекомендовано попередньо використати гель для душу для очищення шкіри. Отже, вибравши саме ці продукти, ми отримуємо перше ідеальне зволоження при щоденному використанні. Друге живлення та відновлення проблемної шкіри. Третє прекрасний літній варіант догляду за нашою шкірою після засмаги. Користуючись моїми порадами, оберіть власний продукт. Дякую за увагу!